мені стало сумно і щемливо в душі. В першу чергу за те, що відбувається там, на Донбасі, тому що прекрасно взагалі, що є таке видання. Це лише десятки історій, історії дітей, історії волонтерів, історії матерів, які пережили лихіття війни. Але насправді вони є відображенням сотні, тисяч різних історій, в які ми особливо заглиблюємося, тому що живемо тут, де є мир, не на окупованій території. І ми не знаємо реалій тих історій людей, які живуть там. Це не лише прекрасні світлини, які передають емоції цих діток, цих жінок, цих бабусь, а це і історії про любов, історії людей, які попри війну все одно перемогли. Хтось із них повернувся сюди, на територію неокуповану, чи Київ, чи Львів, чи інші міста України, а хтось залишився там, тому що це їхня рідна земля, і попри те, що там є руїни її, попри те, що там лунають постріли, вони все одно не можуть попрощатися зі своїм місцем. Це книга, яка показує нам правду, болючу, криваву правду. І кожен з нас, якщо вважає себе українцем, повинен розуміти цю правду, приймати і знати, а не думати про те, що ну це ж відбувається далеко, за сотні кілометрів від мене, яке я маю це відношення до цього. І дуже прикро, що от зараз, коли вже пройшло трохи часу, ми менше про це починаємо говорити. І люди губляться в власному якомусь щасті, в власних пошуках, забуваючи про ці реалії. А ми всі українці, і ті люди, які там живуть. Тобто ми ніколи не знаємо, що відбудеться завтра, через два, через п'ять днів. Можливо, і це лихоліття може і нас зустріти. Подати їм руку допомоги, тому що таких людей багато, вони приїжджають до Києва, вони чекають цієї допомоги, тому що багато з них залишається просто на вулиці. І елементарно зробити добро, прийти їм на зустріч, це все потім буде, зрештою, як на мене, віддячено.